У Сполучених Штатах підписали контракт на виготовлення та поставку значної партії нових ударних гелікоптерів A-1Z Viper для Нігерії. Департамент оборони США оголосив про це, надавши авіабудівній компанії Bell Textron контракт на суму $455 мільйонів. У рамках угоди надійдуть 12 вертольотів A-1Z Viper для повітряних сил Нігерії разом із супутнім озброєнням та логістичною підтримкою. Виробництво гелікоптерів відбувається в Техасі, а очікується, що поставка усієї партії з 12 бойових гелікоптерів будуть завершені до липня 2028 року. Бойовий гелікоптер A-1Z Viper відомий своєю високою ефективністю та новаторськими характеристиками, що забезпечують можливість виявлення цілей на великих відстанях. Цей модернізований вертоліт отримав нове високоточне озброєння, включаючи ракети AGM-1/14 Hellfire і AIM-9 Sidewinder, а також можливість збільшення кількості точок підвісу озброєння завдяки збільшеній площі крила. A-1Z Viper – це результат передових розробок інженерів компанії Bell, спеціально створений для потреб Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.